Рівняни, які спробували розмитнити авто за новими правилами, уже зіткнулися з незрозумілими проблемами. Нагадаємо, з 1 серпня 2016 року вступили в дію нові законодавчі зміни щодо розмитнення автомобілів. Верховна Рада України проголосувала за зменшення акцизу на вживане авто, таким чином дозволивши українцям купити бажану машину з-за кордону набагато дешевше. Проте не так сталося, як гадалося. Коли я прибув на Рівненську митницю, почалась тяганина трьохденна. Кожен день мені прийшлось доплачувати, і вони вирішили, що я автомобіль купив за 7700 євро, що не може бути ціни 5400, і або я мусив піти на їхні вимоги і заплатити на 2300 євро митну вартість, або я мог би чекати тут свій автомобіль півроку, або хто знає скільки. Більше того, митний брокер Майя каже, що всі потрібні документи на автомобіль в Олександра присутні. Він купив за кордоном автомобіль пошкоджений, з наявними пошкодженнями, привіз, значить, як би техпаспорт, привіз купчу оригінальну, абсолютно оригінальну купчу. Мені вказано, ну мало того, що зазначені всі дані, за скільки він купив, плюс ще вказаний пробіг і всі там теж дані. Далі він привіз іще чек про сплату. Чек про сплату йде, що він сплатив 5400, так як є в купчі. Є прив'язка з його фамілією, за який товар він сплатив. Коли ми ці документи надали на розгляд митниці, нам підняли вартість з... Дали консультацію в митних тарифах. Ось, і нам піднімали вартість в два рази. Брокер стверджує, що працівники митної служби підвищили ціну машини з 5400 євро до 7700, навіть не пояснивши причини. Сказали тільки, що комплектація не відповідає документам. Вони базуються тим, що в машині є додаткові опції. Але людина купила такий автомобіль вже в такій комплектації і з цими всіми опціями. Це, тобто, я не знаю, звісно, як це воно визначається. В митному кодексі чітко зазначено, що митна вартість – це вартість фактично сплачена. У нас є фактично сплачена вартість. Проте Олександр пояснює, чому ціна на вживане авто повинна бути саме 5400 євро. Оці пошкодження на автомобілі приблизно вартують в Бельгії, тільки покрасити цей автомобіль, близько 4 тисяч євро. Це боковина, яка підлягає заміні. Вартість цієї роботи приблизно тільки цієї сягає більше тисячі євро, а також з іншого боку. Тобто вартість цього автомобіля ремонту в Бельгії сягатиме приблизно 1008 євро. Тому їм не вигідно, вони цим не займаються. Фірма, яка була власником автомобіля лізингова, отримала страховку і продала мені цей автомобіль по остаточній вартості 5400 євро. Більше того, Олександр запевняє, що на митницях Івано-Франківська, Тернополя і Києва таких проблем не виникало. Крім того, наголошує, що стоянка машини на території митниці кожного дня обходилася йому в 50 гривень. Заступник начальника Рівненської митниці Державної фіскальної служби Ігор Козлинець пояснює, що у своїх діях вони керуються лише законами України. Митниця, аналізує всі товарно-супровідні документи, митниця проводить митний огляд, за результатами цього митного огляду складається акт, і відповідно в цьому акті фіксуються всі особливості, там пошкодження, пробіг, пошкодження лакофарбового покриття. І може виникнути така ситуація, що декларант може заявити без врахування цих всіх, або з врахуванням багатьох особливостей, ну тобто пошкодження там і так далі. Митниця при митному огляді цього не встановить. І в зв'язку з виявленими розбіжностями ми можемо прийняти рішення про коригування митної вартості у відповідності до 9 глави Митного кодексу України. Проте Олександр без уваги цю ситуацію залишати не збирається і обіцяє, що подасть на Рівненську митницю до суду. Зоряна Жильчук, Дмитро Спідченко, у ритмі подій.